12-й номер Віктор, він починає свій старт в стопі, як би не здавалось би це дивним. Фініс таким буде. Фініс як старт. А старт як фініс. Подивимось, Віка хоче покращити, скажімо, ми вже дуже дуже останати, зібрались, тут артмою, дуже високий, до флорика, номер тому втрачає швидку. Хороша активна перекладочка на розвороті. Ось він дозволяє зробити легко. Однак потужно приймає до таких самих усіх легких структур. Цей момент. Віктор розвивався хорошими розворотами, дуже швидкими. Плохо, ми бачите, який маленький радіус на розвороті. Іншою траєкторією Віктор, навіть мені здається, тихнув другу передачу на прискоренні, на межі фінішує. 47 секунд, один збитий конус.